мова піде про гроші. 500 мільйонів гривень Україна може зекономити на обслуговуванні списаної нам частини зовнішнього боргу. Про це фактом повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. Нагадаю, зовнішні кредитори списали нам майже 4 мільярди доларів боргу. Інші понад 15 мільйонів дозволили не повертати найближчі 4 роки. Розраховуватися, звісно, доведеться за умовами договору після зростання ВВП. Чи вдасться Україні так покращити економіку, щоб виплатити усі заборгованості? У Мінфіні налаштовані оптимістично, адже тепер наш фінансовий розвиток вигідний і самим кредиторам. Репортаж Євгенії Овчинікової. Ніколи святкувати. Після офіційної заяви кредиторів про списання майже 4 мільярдів зовнішніх боргів України та реструктуризацію ще понад 15, м'яч на боці української влади. Треба внести зміни в низку законопроєктів, провести реформи з дерегуляції та боротьби з корупцією. Але це далека перспектива. Вже 3 вересня члени Національної ради реформ мають побачити новий проєкт податкових змін. Так, Україна може зекономити півмільярда доларів тільки на цьогорічному обслуговуванні кредиту. Якщо це все буде можливо, піднесіння соціальних норм, це національна оборона країни, це інвестиції в реальну економіку, чи це дороги, чи інфраструктура. Ми маємо 5 років зараз використати всі зусилля, щоб вийти на новий рівень розвитку. Аби покращення соціальних умов стало реальністю, наполягають у профільному комітеті парламенту, необхідно якнайшвидше розглянути проєкт бюджету наступного року, якого в Раді ще немає. В ближайшее время проект бюджета 2016 года, и не имея сегодня четких решений по внешним долгам, как было в прошлом году, бюджет, чтобы мы не принимали опять в ночь на Новый год. Після короткострокових соціальних змін Україні належить вибудувати фінансову стратегію. Адже у виплаті боргу тепер зацікавлені не тільки кредитори, а й ми самі. За умовами договору, Україна віддаватиме гроші лише після зростання ВВП. Ці кредитори, які вчора були напроти від мене, і було дуже тяжко з ними, сьогодні вони сидять рядочком з усіма українцями, з кожним українським громадянином, і хочуть одне – не нас бити, не від нас щось отримати, а щоб наша економіка зросла якнайшвидше. Однак перспектива виплати боргу, на думку експертів, у нас далеко не 100%. Адже обсяг ВВП у 4% або 125 мільярдів доларів – це вдвічі більше, ніж є нині. З 24 років незалежності тільки 9 країн мала максимальний показник у 3%. Ціна війни на сьогоднішній день, вона ще повністю не складена. І війна, на жаль, ще не закінчена. Це той чинник, який не дає можливості сьогодні прогнозувати розвиток української економіки, ну, умовно кажучи, за нормальних умов. Однак, на думку експертів, досягнута домовленість дозволила уникнути дефолту. Значить, минулося без паніки серед населення та інвесторів. Низький ВВП позначиться на житті країни, але позбавить нас необхідності розраховуватися з кредиторами. Попри все, у Мінфіні налаштовані оптимістично і прогнозують покращення показників вже у наступному році. Євгенія Овчинікова, Євген Зозуля та Дмитро Климчук. Факти ICTV.